Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І далі у нашій студії ми вітаємо Олексія Куща, фінансового аналітика. Доброго вечора, пане Олексію. Доброго вечора. І з паном Олексієм Кущом ми будемо говорити про економіку. Отже, сьогодні вийшло повідомлення, що команда у складі кількох експертів Міжнародного валютного фонду відвідає Київ у період з 12 по 16 лютого для проведення технічних обговорень з представниками влади України. Що означає технічних обговорень? Технічне обговорення – це фактично дипломатична мова, за якою скривається відсутність реального змісту цих переговорів. Тобто, коли МВФ вже скажімо так, на фінішній прямій, переговори вже йдуть приходять до свого логічного завершення і очікується надання чергового траншу Міжнародного валютного фонду, то, в принципі, такі переговори, вони завжди досить змістовні. Тобто, і в тому числі в релізах, які МВФ розповсюджує, він вказує на конкретні індикатори, конкретні маяки, які будуть встановлені для отримання певного траншу цієї організації. Тому, коли говорять про технічні переговори або технічні, скажімо так, процедури, це фактично означає, що зараз співпраця вона поставлена на паузу і зайшла в такий, можна сказати, глухий кут. А для чого вони їдуть? Так? Тому що є чіткі вимоги Міжнародного валютного фонду. Там створення антикорупційного суду, підняття ціни на газ до ринкових цін, обґрунтування так ринкового. Там ще є ряд вимог, і от технічне обговорення, про що буде йти мова. Міжнародний валютний фонд їде переконувати Україну, чи як? Ну, вони їдуть, тому що у нас зараз є діюча програма розширеного фінансування, тому вони ж не можуть просто так поставити цю співпрацю на паузу, тим більше, що вони витратили вже багато грошей на Україну. Тому вони їдуть, тому що для того, щоб тиснути, так? Ну, бо гроші треба дати вже кінець кінцем. Тиснути, це так, можна сказати, гучно сказано. Я думаю, що, скоріш за все, вони так звіряють годинники. Тобто вони дивляться, в якому тонусі знаходяться українські партнери, тобто чи можуть вони виконувати хоч якісь обіцянки, хоч якісь зобов'язання. Якщо взяти програму розширеного фінансування, там вона була закладена на 17 мільярдів доларів. І Україна мала вже знаходитись в кінці цієї програми. Тобто ми мали отримати 12 траншів Міжнародного валютного фонду. І в 2018 році ми вже мали вийти на фінішну пряму і фактично закінчувати цю програму розширеного фінансування. Причому значна частина коштів мала надходити в Україну в 2015 і в 2017 роках. На жаль, ми отримали лише 4 транші, тобто 2 транші нам зразу дали авансом, скажімо так, в 2015 році. Потім була досить значна пауза, яка продовжилась більше року. В 2016 році ми пам'ятаємо майже критичну ситуацію, коли лише завдяки втручанню президента ми отримали 3-й транш в розмірі 1 мільярда доларів. Ну і нарешті минулого року ми теж отримали приблизно 1 мільярд. Причому хочу наголосити, що в минулому році ми повернули МВФ 1 мільярд 300 мільйонів, а отримали лише 1 мільярд. Тобто, скажімо так, від'ємний баланс наших стосунків, він складає 300 мільйонів доларів на користь МВФ. От дуже багато говорили під час візиту нашого президента Петра Порошенка до Давосу на економічний форум, де він зустрічався з директором-розпорядником Крістін Лагард Міжнародного валютного фонду. Засоби масової інформації писали про це, що якщо гроші Міжнародний валютний фонд не надасть Україні, то з курсом гривні не знати, що буде. Так, от ми бачимо, сьогодні котирування гривні до долара на міжбанківському валютному ринку станом на 11 годину встановилося на рівні 27.11, 27.14 гривень за 1 долар. Я не дивився, як закінчився банківський день, так, о 5 годині він закінчується, однак гривня з дня на день зміцнюється. Що цьому сприяє? Ну, це абсолютно хибне твердження, що транші МВФ хоч впливають якимось чином на курс національної валюти. Справа в тому, що курс національної валюти він формується під впливом суттєвих таких, скажімо, базових факторів, які відмінні від співпраці з МВФ. Тобто, ну, візьмемо чисто технічну сторону цього питання. Отримуємо ми черговий транш Міжнародного валютного фонду. Він потрапляє в валютні резерви Національного банку України. Причому Міжнародний валютний фонд він виставляє досить чіткі, скажімо так, такі індикатори співпраці. Тобто він жорстко контролює такий показник, як чисті валютні резерви.
А чисті валютні резерви, вони складаються як різниця між валовими резервами і зобов'язаними Національного банку. Тобто він фактично дозволяє Національному банку витрачати власні резерви для підтримання національної валюти в межах чистих валютних резервів, тобто тієї валюти, яка належить саме Україні. Тобто він не дозволяє Національному банку витрачати кредитні кошти на підтримання курсу національної валюти. І будь-які такі дії Національного банку вони будуть жорстко зустрінуті з боку Міжнародного валютного фонду. Тому витрачати цей транш на підтримання курсу національної валюти ніхто не буде, тому абсолютно безглуздо казати, що його отримання чи не отримання якимось чином вплине на курс національної валюти, тому що Тобто це популізм просто, це так? популізм. Ці гроші, вони за будь-якого випадку вони не потраплять на внутрішній валютний ринок. Тим більше, що а якщо взяти політику Національного банку, він проводить відверто продевальваційну політику. Тобто він не зупиняє девальвацію національної валюти, а навпаки, коли гривня починає зміцнюватись, він проводить суттєві інтервенції на міжбанківському валютному ринку, викуповує валюту і таким чином стримує зміцнення національної валюти. От якщо подивитись на останні дні, то він купляє валюту, і за декілька днів він купив вже майже 200 мільйонів доларів. Тобто 3 аукціони, там один більше 100 мільйонів, там і ще декілька було по 40 мільйонів. Тобто, якщо він Сьогодні він купив майже 111 мільйонів доларів. 111 мільйонів, да, про це мова. Тобто, якщо він цього не робив, то ми б зараз бачили б не там 27, там 15 чи 27-20 на міжбанку. Гривня вже зміцнилася за позначку 27, вона вже котирувалася там на позначці десь 26,80, 26,90. Тобто Національний банк, він перепрошую, пане Олексію, тобто якщо б Національний банк зараз не купив валюти, то гривня ще би більше зміцнилася? Вона би ще більше змістилася, тому що робить Національний банк? Він фактично викуповує долари, імітує додатково гривню, яка потрапляє на внутрішній ринок, і таким чином він полегшує той тиск на долар, який зараз йде з боку гривні. Я перепрошую, коли ви вживаєте слово «емітує», означає друкує чи ні, чи просто дає, які є в резервах? Ну, звичайно, що є так звана планова емісія, вона надходить в грошовий ринок за різними каналами, так званими емісійними каналами. Один з цих каналів – це рефінансування, це коли Національний банк дає гроші комерційним банкам. Другий канал – це так званий прибуток Національного банку, коли він перераховує там 40-50 мільярдів гривень в доходну частину державного бюджету. А третій канал – це саме викуповування іноземної валюти на внутрішньому ринку, тому що він вилучає іноземну валюту і навпаки він імітує гривню грошову масу, яка потрапляє на внутрішній ринок. Тому Національний банк, на жаль, він проводить продевальваційну політику. Він не сприяє зміцненню національної валюти. І взагалі Національного банку немає цього розуміння, що для структурних реформ економіки, для того, щоб переходити до більш стабільного, скажімо так, циклу економічного зростання, для цього вкрай необхідно саме зміцнювати національну валюту для того, щоб вона була міцною. До речі, от ви говорите, що він не проводить так прореформаторську політику. Так він проводить продевальваційну політику. Так, щоб я не заплутався вже. Чому Національний банк України це робить? Ну, тому що тут є... Може, він не діє всупереч інтересам держави, грубо кажучи, і суспільства? Тут є декілька, знову ж таки, базових чинників. Перший чинник, на жаль, зараз Національний банк досить суттєвий вплив має зовнішнє управління, тобто вплив зовнішніх кредиторів. І Міжнародний банк, Світовий банк. Це передовсім це Міжнародний валютний фонд, і він досить активно приймає участь, в тому числі у кадрових призначеннях. Ми бачимо, що, наприклад, той же Яків Смолій, перед тим, як президент подав його кандидатуру на посаду голови Національного банку, за декілька місяців перед тим він зустрічався з послом Сполучених Штатів Америки. Тобто ми бачимо, що вплив зовнішніх чинників, зовнішнього фактору, зовнішнього керування досить значний. А що потрібно зовнішнім кредиторам? Їм не потрібно, скажімо так, стрімке зростання української економіки, тому що стрімке зростання, динамічне зростання, воно завжди непередбачуване. Тобто воно може, скажімо так, мати певні такі поточні негативні наслідки, тому що завжди, коли країна переходить до такого стрімкого зростання, це супроводжується певною турбулентністю. Кредиторам потрібно, щоб Україна вчасно розплатилася по своїх боргах. Тобто їм потрібно, щоб Національний банк викуповував валюту на внутрішньому ринку і поповнював свої золотовалютні резерви. Для того, щоб в 2019-2020
роках у нього була необхідний запас валютних коштів для того, щоб виплатити частину зовнішніх боргів. Тобто я правильно зрозумів, Національний банк буде прикладати всіх зусиль, щоб до літа долар не коштував 25 гривень. Ідучи в руслі вашої логіки. Абсолютно вірно. Він буде, до речі, ми можемо взяти приклад минулого року, коли Національний банк скупив на внутрішньому ринку декілька мільярдів доларів саме під час літнього періоду. І тоді гривня теж почала зміцнюватися десь з позначки 27 гривень за долар. Ми пам'ятаємо, що в січні минулого року вона була на цій позначці. Якщо б Національний банк активно не скуповував долари, то ми б восени минулого року ми б бачили зовсім інший курс, і гривня б почала свій новий цикл девальвації там не з позначки 26, там 26,50, а десь з позначки 24, 24,50. Тобто зараз ми бачили курс гривні більш міцним на декілька гривень. От. І інший базовий чинник, чому Національний банк зацікавлений в девальвації національної валюти, тому що, на жаль, девальвація, інфляція – це є ключові економічні механізми, за допомогою яких уряд виконує дохідну частину бюджету, тобто в умовах слабко зростаючої, майже стагнуючої економіки, він може виконувати такі досить амбіційні показники державного бюджету. Тобто ми вже маємо бюджет, який перевищує 1 трильйон гривень. Ми прекрасно розуміємо, за рахунок чого можна збільшувати доходи бюджету. Або за рахунок зростання економіки, але у нас економіка в минулому році зросла лише на 2%. Тобто за рахунок 2% не можна формувати такий бюджет з таким невеликим дефіцитом, і за рахунок такого слабкого зростання не можна виконувати ті соціальні зобов'язання, які зараз є, уряд прийняв на себе. Тому у нього єдиний вихід – це, звичайно, що в умовах відсутності структурних реформ і справжніх реформ, які б сприяли зростанню економіки, єдиний вихід для нього – це включати друкарський верстат Національного банку, включати інфляційні і девальваційні механізми. Тобто за рахунок інфляції, девальвації покривати внутрішній дефіцит і виконувати показники державного бюджету. А ми знаємо прекрасно, що інфляція – це універсальний податок на бідних, який сплачується кожного дня кожним громадянином країни, в якій працюють такі негативні механізми. Коли ми говоримо про політику Національного банку, яким може бути реальний курс долара відносно гривні влітку? Так, це найкращий період, коли гривня найсильніша. Вже так склалося сезонно. Тут можна розглядати і декілька... Відпустить до 24 чи ні Національний банк? До 24 це можна точно сказати, що Національний банк не допустить в жодному випадку таке суттєве зміцнення гривні. Тобто тут можна сказати так, якщо ми хочемо мати невеликі темпи інфляції, для цього необхідно мати міцну гривню, тому що девальвація національної валюти – це є одним з базових чинників інфляційних процесів. До речі, будь-які спроби Національного банку за рахунок збільшення облікової ставки подолати оці інфляційні імпульси, які зараз відбуваються в економіці, вони будуть приречені на поразку, тому що в даному випадку Національний банк, він нагадує такого, скажімо, однорукого бандита, тобто або однорукого боксера. Тобто у Центрального банку має бути декілька ключових механізмів, за допомогою яких він мусить боротися з інфляцією. Перший механізм – це саме облікова ставка, тобто підвищення облікової ставки він дійсно може певним чином стримувати інфляційні процеси, але не менш важливим, а навіть в умовах України ще більш важливим є зміцнення національної валюти, тобто її ревальвація. За рахунок ревальвації національної валюти можна отримувати невеликі показники інфляції, тобто тримати її в цільовому коридорі приблизно 5-8%. А за рахунок в умовах девальвації досягти цього, скажімо так, базового цільового показника буде неможливо. У нас завжди буде інфляція там більше 10% і буде вимірюватись вона двозначними числами. На жаль, наприклад, в Росії вони зрозуміли цю проблему, і вони прекрасно розуміють, що боротися з інфляцією лише за рахунок підняття облікової ставки неможливо. Вони, до речі, в минулому році Російський центральний банк провів ревальвацію рубля, тобто зміцнення рубля, і завдяки цьому він війшов в плановий ціновий коридор десь в межах 3-4%. Тобто зараз в Росії інфляція на рівні 3,5% за рік.
В Україні, на жаль, ці такі прості речі, такі, можемо сказати, фундаментальні речі, вони не розуміють або просто роблять вигляд, що не розуміють. І тому ми маємо і галопуючі показники інфляції, і високі темпи девальвації, причому девальвації саме сезонної. Тобто у нас гривня, вона, якщо там подивитись, там, наприклад, початок року до початку року, вона ніби там можна сказати стабільна. Але оці дуже суттєві сезонні коливання, коли ніхто не знає, який курс буде через місяць, через два, вони формують дуже негативні девальваційні інфляційні очікування у населення, у бізнесу. Тобто люди і бізнес втрачають впевненість у завтрашньому дні. Ніхто не знає, який курс буде завтра, який буде показник інфляції. В цих умовах неможливо ні, скажімо так, формувати якісь довгострокові плани. Навіть середньострокові плани фактично не можна формувати. І горизонт планування в бізнес-сегменті в Україні зараз скоротився там до 3-4 місяців. Хоча для того, щоб проводити структурні реформи економіки, горизонт планування він має бути там 2-3 роки. Облікова ставка. Ви кілька слів про неї сказали. З 26 січня вона встановилася на рівні 16%. Так, і вона виросла буквально за день з 25 січня на 26 на 1,5%. З підвищенням облікової ставки Національний банк України він намагається загасити інфляцію, так, яка виявилася вищою, ніж передбачали прогнозовані таргети Національного банку України. Ну, якщо ви згадали про цільові таргети, то таргет на 2017 рік був 8% плюс-мінус 2%. Тобто фактично інфляція мала бути це принаймні офіційне пояснення. В діапазоні від 6 до 10%. Національний банк він зараз реалізує політику так званого інфляційного таргетування. Ця політика, вона абсолютно не пристосована до, скажімо так, наших специфічних умов нашої економіки такого, скажімо, перехідного типу. Інфляційне таргетування, воно дуже ефективне в розвинутих країнах, де сформована так звана інфляція доходів. Тобто ціни зростають, тому що у людей стає більше грошей, і вони можуть купити більше товарів. І пропозиція товарної маси, вона не може встигати за зростанням попиту населення. У нас навпаки, у нас немає інфляції доходів. У нас люди не стали більше купувати, наприклад, там м'яса чи молока. Навпаки, у нас постійно скорочуються такі основні, скажімо так, соціальні стандарти споживання основних продуктів харчування. У нас сформована класична інфляція витрат. Тобто інфляція формується за рахунок постійного зростання собівартості нашої продукції. А ця собівартість, вона визначається декількома такими базовими чинниками. Це, перш за все, це вартість енергоносіїв, а майже всі енергоносії у нас імпортного походження, тобто вони прив'язані до курсу національної валюти. І вона визначається вартістю необроблених продуктів, так званої сировини. Знову ж таки, в минулому році ціни на основні сировинні товари, вони зростали. І вони знову ж таки були прив'язані до курсу гривні до іноземної валюти. Саме виходячи з цих таких простих речей, ми можемо прекрасно зрозуміти, що якщо буде девальвація національної валюти, у нас постійно будуть високі показники інфляції, і цю інфляцію не можна буде стримати лише механічним збільшенням облікової ставки. Необхідно револьвувати, зміцнювати національну валюту. Крім того, що стосується саме облікової ставки, це так звана фінансова трансмісія. Тобто, якщо порівняти, скажімо так, управління економікою, фінансовим сектором там, з коробкою передач в автомобілі, то фінансова трансмісія, вона передає швидкість руху від, скажімо так, емісійного механізму Національного банку до реального сектору економіки. Тобто за рахунок, наприклад, зменшення облікової ставки можна зменшувати вартість грошей в країні, зменшувати вартість кредитів, тобто активізувати ділову активність, збільшувати кредитування підприємств, тобто поступово переключати ці передачі там, з першої на другу, на третю, на четверту і так далі. А якщо треба, наприклад, трохи згасити цей інфляційний імпульс і економіка розвивається більш швидко, ніж очікувалось, то тоді треба підвищувати облікову ставку, тобто трохи пригальмовувати економічний розвиток. Але у нас в Україні зараз спостерігається абсолютно парадоксальна ситуація. Тобто, з одного боку, у нас дуже низькі темпи економічного зростання, лише 2% на рік за підсумками минулого року. Тобто нам необхідно зменшувати облікову ставку.
для того, щоб збільшувати кредитну активність банків і збільшувати кредитну активність підприємств, щоб вони брали кредити за зменшеними відсотковими ставками, і для того, щоб якось активізувати їх економічну активність. А у нас відбувається повністю протилежний процес. Тобто Національний банк підвищує облікову ставку, цим фактично він ще більше загальмовує економіку. І фактично Україну рятує лише одне, те, що у нас оця фінансова трансмісія, вона взагалі не працює. Тобто у нас це в Сполучених Штатах Америки, якщо Федеральна резервна система, вона там на декілька там, скажімо так, базових пунктів зменшує або збільшує базову процентну ставку, це може там кардинальним чином впливати на розвиток економіки і на там поведінку фондових індексів. У нас фактично Національний банк може збільшити там з 12 там, до 16% облікову ставку. Це жодним чином не впливає на, скажімо, активність кредитування, тому що і за невеликими обліковими ставками ніхто не кредитує, і за зменшеними обліковою ставкою ніхто не кредитує, і з підвищеною обліковою ставкою ніхто не кредитує. Тому у нас, на жаль, основна грошова маса, вона замкнена у цій системі банки, Національний банк, комерційні банки і Національний банк. Тобто Національний банк видає рефінансування, комерційні банки вільну ліквідність розміщують на депозитних сертифікатах Національного банку. Тобто ці гроші, вони постійно обертаються між комерційним банком і Національним банком. Тобто десь 60-70 мільярдів гривень вільної ліквідності закрито от в цій замкненій системі. І вони не йдуть в реальний сектор економіки, вони не збільшують, не активізують кредитування. У нас, наприклад, ще От коли говорити про кредитування, так от здавалось би, Національний банк України він почистив банківську систему. Так, дуже багато банків вони вже не є гравцями. Ну, він фактично можна сказати, вони фактично закриті, так, але кредити досі дешеві не з'явилися. Він фактично, можна сказати, не почистив, він знищив банківську систему, тому що треба дивитись не на назву. А чому ви кажете, що не почистив? Ну ж банківська система України була дуже роздута. Така кількість банків, я не знаю, чи ще в якійсь країні там Європи є. Справа в тому, що це абсолютно, скажімо так, хибна думка. Чому? Тому що очищати банківську систему необхідно від проблемних кредитів, від, скажімо так, неефективних менеджерів, але не треба очищати її від банків. Тобто, наприклад, у нас в країні десь 40% підприємств, вони збиткові. Ну, давайте почистимо економіку від збиткових підприємств. Ну, треба не чистити економіку від підприємств, треба чистити економіку від, скажімо так, тих негативних факторів, які стримують її розвиток. Так і банківська система. Необхідно було почистити саме від проблемних активів, від тих банків, які дійсно займалися відмиванням грошей, але не треба було чистити тотально від самих банків. Тобто, чому ми говоримо про кількість? Тобто, коли ми обговорюємо кількісні показники, ми фактично віддаляємось від об'єктивного обговорення цього питання. Ну, якщо брати кількісні, скажімо так, показники банківської системи, то, наприклад, в тих же Сполучених Штатах Америки десь 7-8 тисяч банків існує. В Німеччині там приблизно 4 тисячі банків. Дійсно, є, скажімо так, тобто, якщо взяти взагалі розвинуті західні країни, там дворівнева модель банківської системи. Там є так звані банківські сіті, тобто 40-50 великих транснаціональних банків і сотні, тисячі місцевих, кооперативних, земельних банків, які обслуговують там мерії невеликих міст, там обслуговують певні якісь невеликі галузі економіки, обслуговують фермерів. Тобто, за рахунок цього створюється така, скажімо, здорова конкуренція, банківська система працює ефективно. А конкуренція що дає? Вона дає низькі ставки по кредитам, вона дає якісне обслуговування, вона дає нові технології, і вона дає високу якість, і вона є, скажімо так, запобіжником від того, що ця банківська система під час кризи вона буде досить вразливою. В Україні зараз, якщо взяти показники, які оприлюднює Національний банк, 56% банківської системи належить державним банкам. Тобто, ну, про що можна далі говорити? Тобто, це абсолютно дисфункціональна, неконкурентоздатна, непрозора, неефективна система. Ми прекрасно розуміємо ефективність державного менеджменту в Україні. Ми це бачимо по рівню, по діяльності державних підприємств, ми це бачимо по діяльності державних банків. Якщо подивитись за всю історію незалежності, держава витратила приблизно 15 мільярдів доларів на докапіталізацію державних банків. Це абсолютно фантастична цифра. Вона співзмірна з тими коштами, які держава залучила під час приватизації всього державного майна за всі роки незалежності. Тобто
на одних терезах лежить сума докапіталізації банків, і ця сума фактично дорівнює сумі, яку держава отримала від продажу всього свого державного майна від проведення приватизації. Це такі катастрофічні просто пропорції. І це говорить лише про те, що докапіталізація державних банків, вона давно вже перетворилася на таке корупційне вікно, через яке знищуються сотні мільярдів гривень державних і бюджетних коштів. Дякуємо Олексію Кущу, фінансовому аналітику. Мене звати Любомир Ференц. Інформаційний вечір на телеканалі АТР підходить до кінця. І вже за кілька хвилин дивіться програму «Прайм» з Юрієм Мацарським. Буде дуже цікаво, тому що годину ви послухаєте про запуск ракети компанії Ілона Маска SpaceX, про запуск Falcon Heavy.